Іншим поширеним міфом, яким спекулюють в мас-медіа та в соціальних мережах, є те, що Українська Православна Церква нібито перераховує кошти до Російської Федерації. Ну і тут треба сказати, що і в мас-медіа, і в соціальних мережах немає якоїсь узгодженості позицій. Тому що одні говорять, що УПЦ перераховує кошти до Росії, а інші говорять, що навпаки, наша церква отримує кошти від Росії. Зі сторони документів можемо сказати, що ще у 1993 році патріарх московський Олексій ІІ звернувся до міністра юстиції України з офіційним листом, яким пояснює, яким чином Українська Православна Церква існує в межах України і яким чином вона пов'язана адміністративно чи фінансово з Московською патріархією. Ніщо не може передати сутність цього листа, ніж документ, тому я спробую зацитувати його мовою оригіналу. Какой-либо административно-финансовой подотчетности Московской Патриархии не существует. Украинская Православная Церковь, как законный правопреемник епархий Русской Православной Церкви на Украине в дореволюционный период и Украинского экзархата в послереволюционное время, с канонической точки зрения имеет права на все движимое и недвижимое церковное имущество, созданное и приобретенное на протяжении тысячелетнего существования православия на земле Украины. В связи с этим мы заявляем, что Московская Патриархия не имеет никаких претензий на какое бы то ни было движимое или недвижимое церковное имущество Украинской Православной Церкви. Таким чином мы можем побачити, что еще у 1993 році было чітко вказано про те, что все те, что існує церковна майна на території України, все те, що тут було збудовано з часів хрещення Русі, рівнопостальним князем Володимиром Великим, насправді є надбанням Церкви України, Української Православної Церкви, яка є повним власником і розпорядником цього майна.